Добрий вечір усім, хто дивиться ICTV. В ефірі надзвичайні новини у студії Костянтин Стогній. Передусім хочу привітати з Днем прапору, символу державності. Далі коротко про зміст випуску. В Одесі вбили керівника великої будівельної компанії. Серед версій – великі борги. Кілер дочекався, коли жертва зайде у двір, несподівано напав та завдав 13 ударів ножем. Борг став мотивом гучного подвійного вбивства і в Києві. Сьогодні по резонансній справі був оголошений вирок. У Кишиневі по машині найбільш впливової жінки світу Ангели Меркель жбурнули коктейлем Молотова. Терорист затриманий. А у Києві людей, яких звинувачують в тероризмі, підтримують та виправдовують. І через це навіть пікетують СБУ. Починаємо із резонансних подій. В Одесі вбили керівника великої будівельної компанії. На тілі чоловіка нарахували понад 10 ножових поранень. Серед версій – злочин, скоєний на замовлення. З подробицями Руслан Смещук. В Одесі жорстоко вбили місцевого бізнесмена Сергія Бруквача. Кілер дочекався, коли жертва зайде у двір, несподівано напав та завдав 13 ударів ножем. Убитий бізнесмен займався великим будівельним бізнесом. До речі, при подібних обставинах півтора роки тому вбили ще одного одеського бізнесмена. 57-річного бізнесмена вбили у власному дворі біля гаража. Кілер підпустив жертву ближче, а потім порізав ножем. Так что никто ничего не знает. Видели, как выбегал человек в черном, но люди же не знали, не подготовлены были, чтобы его разглядеть. Ну, выскочил себе, выскочил. Мало ли кто здесь бегает, да? Как раз две девочки заходили, открыли калитку, он вышмыгнул. Лица не разглядели, в кепке, в черном. По указанному адресу был обнаружен труп мужчины с колото-резанными ранениями. В настоящее время работает следственно-оперативная группа. Дополнительна інформація буде предоставлена позже. За словами колег вбитого, Сергій Бруквач був власником будівельного бізнесу та об'єктів нерухомості. Останній місяць він чогось боявся, навіть найняв собі охорону, від якої потім з незрозумілих причин відмовився. Він на протязі місяця користувався услугами охорони державної. Це були співробітники підрозділення «Беркут». Да, было это на протяжении месяца, но потом по каким-то неизвестным, а известным только ему причинам, он эту охрану отменил сам лично. Это был очень порядочный человек, это был человек слова, это был человек очень обязательный, очень ответственный. Знаете, как вот, может быть, в простонародье говорят, это он был настоящим мужиком. Среди друзей, среди работы, среди коллег, среди сім'ї. Це був чоловік, чоловік з великої букви. За подібних обставин також у власному дворі 2011 року було вбито ще одного одеського бізнесмена, який теж займався будівельним бізнесом – Олександра Коробчинського. Його розстріляли на Різдво, слідство триває й досі, а вбивцю не знайдено. Не менш гучний випадок на Кіровоградщині. Там голова села Сиднівка, це Устинівський район, з рушниці підстрелив місцевого чоловіка. Причому поцілив у спину, а людина до того ж була із дитиною на руках. Голова стріляв із пневматичної рушниці, крім того, ще й бив людину прикладом. Через завдані ним поранення чоловіка довелося госпіталізувати. Інцидентом займається міліція. Скоріше за все, там порушать кримінальну справу. А у Києві завершився суд над бізнесменом, який рік тому застрелив подружню пару. Причому не чужих людей, а своїх кумів. Чоловік хрестив у сімействі дітей, а потім за 60 тисяч доларів лишив їх сиротами. Скільки присудили вбивці, дивіться далі. У столиці винесли вирок у гучній кримінальній справі. Минулого року у Києві на порозі власної квартири чоловік холоднокровно вбив подружню пару. Люди доводилися йому кумами. Незважаючи на це, вбивця розстріляв обох із мисливської рушниці. Люди померли на місці. Є певні докази його провини і результати експертиз вказують на те, що власне він, для того, щоб не віддавати цей борг, вчинив вбивство, потім зробив певний безлад у квартирі, імітував пограбування.
Працівники міліції знайшли там і відкритий сейф. Загиблому було 40, довгий час він працював у міліції в паспортному столі, дружина – домогосподарка. У подружжя було двоє дітей. На щастя, під час вбивства вони були у школі. Очень порядочные люди. Он очень такой был приятный. Всегда улыбался, всегда со всеми здоровался. За даними правоохоронців, вбивця розстріляв людей через гроші. Чоловік заборгував подружжю 60 тисяч доларів. Проте повертати не було чим. За холоднокровне вбивство чоловіка засудили до довічного ув'язнення. Діти, яких він хрестив і в результаті лишив сиротами, зараз на вихованні у родичів. У Молдові під час офіційного візиту не на жарт налякали канцлера Німеччини та найбільш впливову жінку світу Ангелу Меркель. У її кортеж бурнули коктейлем Молотова. Меркель жива та неушкоджена, оскільки перебувала у броньованому автомобілі. Натомість постраждала машина прем'єр-міністра Молдови, який їхав слідом. Нападника одразу затримали, йому 24 роки. Наразі з'ясовують мотиви його вчинку. У Донецьку продовжується розгляд справи про вбивство п'ятьох співробітників Приватбанку. Нагадаю, на лаві підсудних двоє. За матеріалами слідства вони знали, що вбиватимуть людей. Більш того, заздалегідь про це між собою домовилися. Проте підсудні з таким формулюванням не згодні. Погоджуються лише із незаконним поводженням зі зброєю. До речі, сьогодні у суді допитували людину, яка збула підозрюваним два пістолети. У Донецьку триває судовий розгляд справи про напад на відділення Приватбанку. Торік у грудні при спробі пограбування фінансової установи там загинуло п'ятеро людей. Головним фігурантам бійні, донеччанам Максиму Рудичеву та Сергію Ломако, державне обвинувачення вимагає довічного ув'язнення. Із п'яти привлечених, які зараз знаходяться на скамі підсудимих і вже придані суду, звісно, основне діло – це в відношенні Рудичева Максима Євгенійовича і Ломака Сергія Андрієвича, які обвиняються в совершении преступления, предусмотренного статьей 115 части 2 Уголовного кодекса Украины. По данной санкции предусмотрено максимальное наказание – это пожизненное лишение свободы. На останньому засіданні, після того, як представник прокуратури завершила читати обвинувальний висновок, головні фігуранти справи не визнали своєї провини. Погодились лише в тому, що придбали зброю, в тому, що її використали – ні. Понятно, в чому ви обвиняєтесь? Да, понятно. Признаєте ли ви себе виновним? Частично. Вам понятно, в чем вы обвиняетесь? Признаете ли вы себя виновным? По статье 263 признаем 115. Люди поняли, что не все, в чем их обвиняют, они виновны. И выйдя из-под, скажем так, как мне кажется, пресса следствия, психологического давления на них начали говорить то, що є на самом ділі. Сьогодні на судовому засіданні почали допитувати Віталія Демченка, який, на думку слідства, був посередником в оборудці зі зброєю. Чоловік пояснив, дійсно, допомагав Сергію Ломако придбати пістолет з лушником, але нібито не для нападу, а для самозахисту. Бізнес у нього, вот. А Єнаківський там, ну, він назвав так, Єнаківський, там під'їжджають, вони там всі вооружені, а йому нічим, навіть якщо що, аргументувати свою захисту. Тобто він беззахисний проти цих людей. І йому пояснив, що пістолет – така штука, тобто будь-яка річ, вона притягує. Якщо вона негативна, значить притягує негатив. Віталій Демченко також визнав свою провину лише частково. Я не признаю, що я там якусь матеріальну вигоду мав. Я нічого з цього не мав і не хотів нічого мати. Я якби вважав, що допомагаю своїм друзям. Таку дружню допомогу суд може оцінити як мінімум у 5 років позбавлення волі. Наступне судове засідання відбудеться вже в понеділок. 27 серпня допитають безпосередньо виробника зброї Сергія Ширіна. Він налагодив виробництво стрілива в орендованому гаражі у кустарних умовах. Сергій Ломако нібито купив у нього пістолет за 1200 доларів США, а пізніше повторив покупку, плюс придбав ще й 50 набоїв. Далі коротка реклама. Не перемикайте, вона триватиме усього 2 хвилини.
У Центральному суді Миколаєва вже другий день вивчають відеозаписи перших показів підсудних по справі Оксани Макар. Засідання проходять в закритому режимі, без преси та громадськості. Так постановив суд за поданням прокуратури. У вівторок учасники процесу вже почули та побачили відео з двох допитів Артема Погосяна. Сьогодні вивчали перші покази Максима Присяжнюка. Вже друге засідання поспіль суд вивчає відеозаписи перших показів підсудних по справі Оксани Макар. Процес минає у закритому режимі, тож інформація надходить лише від учасників процесу. Зокрема, представники потерпілої сторони повідомили, що на відео під час перших допитів Артем Погосян говорив, Оксану Макар зґвалтували його подільники. Цей факт нібито сьогодні підтвердив у відеозаписі і Максим Присяжнюк. Погосян сказав, що коли він підійшов до Оксани вже після того, як з нею займалися сексом Краснощок і Присяжнюк, він зайшов до неї, вона була дуже стурбована, вона плакала. Погосян повідомив, що він розумів, він думав, що Оксану зґвалтували. Він це підтвердив декілька разів. Адвокат Максима Присяжнюка спростував цю заяву. Наполягає, представники потерпілої сторони перекрутили почуті факти. Захисник стверджує, Артем Погосян на відео не констатував про зґвалтування дівчини, а лише припустив таку можливість. Слідователь розбирав з ними, а як би могло пройти, в такому випадку чи в іншому випадку. І в одному з випадків, дійсно, Погосян сказав, що якби вони насилували її, я бы мог предположить, он говорит, что они бы ее насиловали, но ни от самой потерпевшей, ни от подсудимых я ни разу не слышал о том, что ее насиловали. За словами представників потерпілої сторони, на перших допитах Погосян та Присяжнюк підтвердили, що всі троє скоювали злочин у змові. Зокрема, Присяжнюк зазначив, бачив, як Краснощок двічі душив Оксану дротом і ногою, гвалтував, але нічого не зробив, щоб його зупинити. Він побачив, що Краснощок став ногою на горло Оксани Макар, ну і душить її кросовка. Він побачив, як Краснощок душить цим проводом Оксану. Потім він, після всього, также он сказал, он видел, как он занимается, как он говорит, на тот момент думал с трупом Оксаны Макар. Наступне судове засідання по справі Оксани Макар відбудеться у вівторок, 28 серпня. Учасники процесу мають розглянути останні відеоматеріали з допитів підсудних. Далі про ще одну зґвалтовану дівчину, яка, на щастя, вижила, хоча її батьки та міліція були впевнені у протилежному. Про Тетяну Черкасову з Дніпропетровщини знає вся країна. Дівчині 16. Протягом 2 тижнів її силою утримували в підземеллі та гвалтували. Підозрюваного затримали. Це місцевий чоловік, до речі, зразковий сім'янин та лікар. Колеги медика впевнені, що той ні в чому не винен. Схожої думки десятки людей, які його знали. З їхніх слів усе виглядає так, немов дитина сама захотіла дорослих стосунків. Що з цього приводу думає сама дівчина, знає наша Інна Лисак. 2 тижні у сексуальному рабстві. Ось у цьому гаражі відомий у Тернівці лікар сімейної медицини ставив свої брудні експерименти над 16-річною дівчиною. Утім, після затримання гвалтівника маленьким містечком поповзли чутки, що у всьому винна саме дитина. Мовляв, дорослого чоловіка дівчина спокусила. Про 2-тижневі страждання школярки цей чоловік не хоче навіть чути, а от місцевого лікаря-терапевта, якого підозрюють у зґвалтуванні дитини, каже, знає давно, тому й виправдовує. Смотрите, доктор, ви представляєте, в цьому самому, ну, в нашій поліклініці цей сімейний доктор, ну, це що, як це може бути? Ну, так, да, 2 тижні, звісно, дівку помучив, але я вважаю, що не стоїть йому це саме сильно наказувати, тому що, ну, я б його не наказував. Пускай это самое, ну, может быть, ненормально по возрастной категории, но 16 лет по украинскому законодательству можно это самое. Ну, і саме головне ж не це. Саме головне, мені здається, що просто не договорились по деньгам і все. Інші сусіди лікаря більш стримані у висновках, проте їхній напрямок схожий. Він же був порядочний, жена порядочна. Я живу з ним на одній площадці. Настільки це неприємно себе. Для мене був шок пару днів. А от мати школярки досі не оговталася від шоку. Каже, шукала дочку 2 тижні, тепер втрачає нерви через плітки. Люди, що попало, говорять. Говорять уже, що він 1-го числа вже по графіку стоїть, що він на роботу вийде, це вся больниця говорить, що Калинин, цей отець, мені заплатив гроші, що ніякого насилування там не було.
Это уже все село говорит. Жінка говорить, у липні відпочивали сім'єю на морі. У дочки Тетяни розболілося вухо, і мати відправила її лікуватися додому. Дівчина пішла в аптеку познеболюючи, дорогою її перестрів той самий лікар. Вона оглянулась, увидела, що йде хтось ззаду з фонарем. Ну, думала, мало ли, може, який мужчина теж йде домой. Він її догнав, підставив їй нож в горло, електрошокер, і сказав, ложи трубку. Завалив її тут в траву. Связал ей руки, ноги скотчем, сунул в рот мяч и заклеил рот лейкопластырем. Перекинул через плечо и перенес ее сюда в машину, погрузил в багажник и повез в подвал. Он закрыл гараж, получается, спустил меня в погреб, там лежало две доски и клеенка. Ну, потом сделал там, что ему надо, ну, изнасиловал меня. А потом связал, я спросила, ну, почему я здесь? Он мне говорит, я ненавижу женский пол. Про зникнення дочки батьки повідомили до міліції, проте згодом про це пошкодували, оскільки стали головними підозрюваними у вбивстві своєї ж дитини. Визвали нас з мужем в міліцію, заводили вже уголовне діло об убійстві, і там представитель була з Дніпропетровська, підполковник міліції, вона з мене прям требувала, говорила, «Где труп, я вас спрашиваю? Где труп?» Потерпіла дівчина стверджує, у підвалі гаража лікар тримав її зв'язаною, чи не щодня гвалтував і майже не годував. Я как бы спросила, ну, сколько, когда я буду дома? Мне говорит, смотря как себя будешь вести, если хорошо будешь себя вести, то я тебя отпущу. Это, а потом говорит, обычно я держу от недели до месяца. Ну, я спросила, я что, не первая? Он говорит, ну да, не первая. Крики дівчини за матеріалами слідства почули сусіди гвалтівника. Тоді лікар вирішив відпустити дівчину і пригрозив смертю, якщо бодай щось комусь розповість. За мовчання обіцяв купити телефон і заплатити 3000 гривень моральних збитків. Ну, яка вона була? З Бухенвальда прийшла. Зайшла дівчинка, от. Води попила. От. Я спрашиваю, де ти була? Вона говорить, я і сама не знаю. Вона їлі зайшла, сіла на кровать. И вот это начало мне все рассказывать, что с ней произошло. Я не плакала, я держалась, потому что она так все это спокойно рассказывала мне и отчиму, что мы просто были в шоке. Правоохоронці затримали чоловіка того ж дня. В злочині він одразу зізнався. Зараз лікар у СІЗО. Слідчим пояснив, що на знущання над дитиною його надихнув фільм жахів. Я вечором смотрел фільм трилер, во время которого на меня нахлынули очень хорошие эмоции. Мне захотелось с кем-то подраться. В районе кладбища я увидел одиноко шедшую девушку, которая разговаривала по телефону. Мне захотелось ее напугать и сделать ей больно. Після затримання чоловіка його батьки на вулиці майже не з'являються, дверей нікому не відчиняють. Сусіди кажуть, лікаря знають як зразкового сім'янина, в нього дворічна дитина і дружина, до речі, теж медик. Всі шокировані, навіть не вірять, що таке могло бути. Ну, він же сам тепер не відрицає, бачите? Не то, что там наговор какой-то, действительно это было. Прекрасные дети были, росли здесь вместе, учились хорошо, все, никогда не дрались, ничего, я вообще никогда не слышала. И вдруг такое, это для меня шок, я даже не хочу в это верить. Колеги Дмитра Калініна, того самого лікаря, ховаються від камер. Подождите, какие полномочия, потому что я сейчас стану и звездой тут буду. Да нет, ничего не буду. Натомість пацієнти більш говіркі. Мне кажется, то с детства у него, но он тоже был обижен, его обижали в детстве. Как девочка может быть виновата, если он ее закрыл в подвале? Как она может быть виновата? Я не понимаю. Ну, я считаю, наверное, что врач виноват. Директор школи, у якій постраждала дівчина, буде навчатися вже в 11 класі, обурена поведінкою односельців, які заступаються за лікаря, а не за потерпілу школярку. Вона дуже активна дівчина, приймає активне участь в олімпіадах, в інтерактивних конкурсах, з удовольствием посещає секцію волейбол, є капітаном команди, і має дуже багато наград, грамот. Після інциденту минуло вже 3 тижні, Тетяна не закрилася в собі і не боїться з'являтися на людях. Була медсестра там на зміні, вона говорить, нельзя было, говорит, как-то по-нормальному договориться, чтобы он там тебе платил, училась бы. Ну, как бы я даже не смогла ничего ответить, потому что, ну как, здесь можно по-нормальному.
Проти лікаря порушено дві кримінальні справи за фактом викрадення людини і зґвалтування. Санкція даних статей предусматрує наказання в виді по похищенню чоловіка до 5 років лишення свободи. По факту знасилування несовершеннолетній від 7 до 12 років лишення свободи. Для свого кривдника дівчина просить найвищої міри покарання. Зараз мріє про те, щоб закінчити школу і отримати юридичну освіту. У майбутньому Тетяна хоче стати прокурором. Пойду на прокурора. І от у мене так почему-то в серці залишилось, буду прокурором. А після цього случаю думаю, от так, зі мною так поступили. Ну нічого, я з такими буду розправлятися. Шукали дитину і в Севастополі. Чотирирічний хлопчик вийшов з дому та заблукав. Дитина ходила містом та голосила, проте ніхто з дорослих на неї уваги не звертав. Старші діти вдома ще спали, я думала, он обычно просыпается не раньше 9, а это что-то вот рано проснулся. Мати хлопчика збилася з ніг у пошуках сина. Жінка звернулася до міліції, поки писала заяву про зникнення дитини. Її малюка привели до відділку троє хлопчаків. Виявилося, що діти, на відміну від дорослих, більш людяні. Зустрівши заплаканого мандрівника, одразу розпитали в того, що й до чого, і привели пропажу до міліції. Якби не вони, дитина блукала б Севастополем до ранку наступного дня. Ми гуляли з мальчиками во дворі. Видим, дівчинка йде, дві дівчинки і мальчик йде з цим мальчиком. Ми підійшли до них, вони у нього спрашують номер телефону маминого і папиного. И он говорит, я не знаю, он разные номера поназывал, девочка звонила, и неправильные номера. И мы пошли по домам этим вот и зашли в милицию. А дома кто-то был, когда ты уходил? Угу. Кто был дома? Надя. Сестричка? Угу. А где мама была? Мама пошла скуплять. Много раз такое бывает, что ребенок потерялся, никто из взрослых проходит мимо, не обращает на это внимания. А как раз таки, вот как в данном случае дети нашли ребенка, привели в милицию. Поэтому просьба к нашим взрослым, обращайте больше внимания на детей, которые находятся сами на улице. И при установлении, что этот ребенок потерялся, что он не может указать свой адрес проживания, обращаться в милицию. Добре те, що добре закінчується. Хлопець живий та здоровий, на відміну від дівчинки із наступного сюжету. Дитині 9 років, на неї впав залізобетонний стовп. Дівчину госпіталізували з відкритою черепно-мозковою травмою. Лікарі прогнозів не дають. Свідки говорять, дівчина разом з товаришем гралася на майданчику, де люди сушать білизну. Діти вирішили покататися на мотузках. Повисла на них, залізобетонна опора не витримала і впала. Син прибіжав додому і сказав, що дочка пробила голову, в крови лежит. Я выскочил, я толком нет, я только выскочил, когда она уже лежала. Ждали полчаса нашу скорая помощь. Да какая же она скорая? Скорая сволочь, а не помощь. На данный момент девушка находится в реанимации городской больницы номер 5 города Мариуполя. По данному факту Личевским райотделом города Мариуполя проводится проверка и выясняются все обстоятельства произошедшего. Сьогодні у Києві пікетували СБУ. Представники націоналістичних організацій влаштували під стінами Служби безпеки справжнє шоу. Принесли бюст Леніна та розбили його на порозі. Таким чином люди продемонстрували свою підтримку так званим васильківським терористам, які за матеріалами СБУ планували у столиці серію вибухів. З подробицями Тетяна Кругова. Під стінами СБУ, де зазвичай стоїть мертва тиша, сьогодні було людно та галасливо. Півсотні націоналістів прийшли святкувати річницю ув'язнення так званих васильківських терористів. Володимир Шпара, Ігор Мусійчук та Сергій Бевс рівно рік знаходяться за ґратами. Їм інкримінують підготовку теракту на 20-ту річницю Незалежності України. Вони планували ніби підірвати саме пам'ятник Леніну, якого не існує. А попередньо було звинувачення, що вони хотіли вчинити теракт на Майдані Незалежності. То розвалилось, це не вибудувалось також. Ну, тобто, щось зрозуміти СБУ дуже важко. Тобто, власне, тероризм, але довести нічого не можуть, а рік люди сидять.
Суд над васильківськими терористами триває вже 8 місяців, проте далеко Феміда не просунулася. Допитано тільки четверо з 20 свідків, а нещодавно слухання зробили закритими. Туди не пускають навіть родичів. Двоє затриманих знаходяться у Лук'янівському СІЗО, третього вже відправили у колонію. Його перевели до Березанської колонії, де він єдиний, по кому немає рішення першої інстанції. Вони не знають навіть, як зустріч влаштувати з адвокатом, бо до них адвокати просто не приходять. Дружина іншого терориста Сергія Бевза каже, життя поділилося на до і після арешту. На руках у жінки дворічний син, який половину свого життя не бачив батька. Все життя до арешту в мене як якийсь далекий сон, якесь таке щасливе життя, яке вже просто закінчилось. І зараз оцей от кошмар триває вже цілий рік. Єдине, що мене отак от, ну, якось радує, це мій син. Я не знаю, як би ми без нього просто це все переживали. І чоловік, звичайно, дуже за ним сумує, тому що він його страшенно чекав. Мітингувальники принесли правоохоронцям бюст Леніна, такий самий, який, за даними слідства, планували підірвати затримані. Проте СБУшникам він не сподобався. Ми його розвалимо прямо тут, і хай вони залишають собі речові докази, наші фото, і всіх нас ув'язнюють. Бо ми ж злочинці, от хлопці Ленінів не трогали. І їх ув'язнили. Ми Леніна принесли, його в нас не взяли, і ми його розіб'ємо. От хай ув'язнюють і нас тоді. До протестувальників так ніхто і не вийшов, а за рештки Леніна на порозі будівлі СБУ пообіцяли ще й оштрафувати. Закінчені, ви приберете територію? Не думаю. Ну, якщо ви залишите сміття, і як на вас, як на учасника акції, буде складено протокол по статті 152 «Порушення правил благоустрою». Добре, ми розберемося. Далі знову про Леніна. На батьків, які збирають дітей до школи, чекають новинки. У столиці на прилавках з'явилися зошити із зображенням Володимира Ілліча та Сталіна. Їх виготовили в Україні на замовлення російської компанії. Продавці констатують, особливого попиту на такі обкладинки немає, от деяких батьків вони відверто дратують. Із природою героями мультиків та серіалів прилавки столичних шкільних базарів ломляться від зошитів. Поряд із цими дитячими зображеннями з'явилися портрети Леніна і Сталіна. На обкладинці вождів, усередині їхня біографія та радянська символіка. Ціна 10 гривень. Ірина та Оксана оцінюють новинку. Ну, не часто зустрінешся зараз на прилавках канцтоварів такого зошиту. Взагалі вперше бачу. Дизайн зошита дуже нагадує, ну, саме діти його не брали. Ну, хто візьме такий зошит? Ця серія називається «Гламурні лідери». Окрім Сталіна і Леніна, у срібному тисненні ніще є обкладинки із Фіделем Кастро, Че Геварою і Мао Цзедуном. Продавець Ольга розповідає, у продажу такі зошити з'явилися цього літа, але особливим попитом у школярів не користуються. По два, по три беруть, так, для себе. Буває, що і трохи старші люди беруть. Через обкладинку саме. Юлія обирає зошити для сина чотирикласника. На прилавках жінка перш за все шукає однотонні обкладинки, щоб не відволікали увагу дитини. Пропонуємо купити зошит зі Сталіним. Як по мені, так це ностальгія, собі би я взяла точно. Йому не знаю, як він пойме це. А от Лариса, мати десятикласниці, категорично проти таких обкладинок. Це окупанти. Ленін – кат українського народу, Сталін – ще більший, мабуть, кат. Для чого їх випускають? Ну, мабуть, для того, щоб нашим дітям вкапувати, що це були хороші люди, що на них треба рівнятися, що треба повертатися до Радянського Союзу. У вихідних дані вказано, зошити виготовили у Дніпропетровську на замовлення російської компанії. В українському видавництві серію із суперечливими історичними постатями не коментують. А по зошитам понедельник. Всього доброго. Чи місце Сталіну і Леніну на шкільних зошитах і хто взагалі має контролювати зміст обкладинки? Із таким питанням ми звернулися у Міністерство освіти і науки, але відповіді так і не отримали. Зошити із зображеннями радянських лідерів реалізують не лише у столиці. Щоправда, мабуть, тільки у Києві більш-менш успішно. У Тернополі після втручання міської влади їх із продажу зняли і повернули назад на склад.
Жителів села Любимівка, це Житомирщина, дратують тони хімікатів невідомого походження та вмісту. Отруту звезли з усього району, начебто у рамках державної програми, а от забрати забули. Люди переконали журналістів, що тара, в якій знаходиться отрута, не герметична, відтак хімія може потрапити до колодязів, тож наша знімальна група виїхала до небезпечного звалища. Понад два тижні селяни із Житомирщини потерпають від вимушеного сусідства зі звалищем отрутохімікатів. Люди кажуть, 20 тонн невідомої речовини привезли і вивантажили поблизу їхнього села іще на початку серпня. Без відома громади нам завезли 20 тонн неопізнаних ядохімікатів. Запах був сильний, якраз вітер був на село. Найвище згрузили на найвищій точці перед селом. Велика кількість невідомої речовини була завезена під патронатом районного керівництва. Селяни обурені не лише вибором місця для зберігання отрути, а й відсутністю будь-якої охорони поблизу. Санітарні норми нам говорять. Які є тут санітарні норми? Возле складу поставили, склад скелет стоїть. І на відкритій площадці бросили це все. Посмотрите, ленточка висить, ніякої охорони, нічого. Любой приходи і набирай ложкою. Ну, разве так можна робити? В обласній екологічній інспекції пояснюють, спільно з місцевою владою виконують державну програму з вивезення та утилізації неідентифікованих і непридатних для використання отрутохімікатів. Їх зібрали з усього району і звезли у визначене місце для тимчасового зберігання. Тому таке рішення звозити в одне визначене місце, яке відповідає вимогам, зрозуміло, воно не може бути підтоплене, воно має асфальтове покриття, відповідний під'їзд, від'їзд. Знаходиться на значній відстані від населеного пункту. Пояснення екологів селян не влаштовують. Люди кажуть, посадовці начебто обіцяли вивезти хімікати за кілька днів. Слова свого чиновники не дотрималися, а отрута за цей час цілком могла потрапити з дощовою водою у ґрунт і колодязі. Дощі тиждень вже йшли, нам обіцяли вивезти через 3 дні. От вже 2 неділі пройшло, нам пояснили, що це державна програма, яку виконують по утилізації неопізнаних ядів. Все з поля прямо к нам. Тим більше, тут підсолнух. Це буде підсолнечне масло. Яке воно буде, це підсолнечне масло? Це державна програма називається. Очільник району та сільський голова в один голос запевняють, витоку відходів у жодному разі не могло бути. Отрутохімікати нібито знаходяться в герметичній тарі. Права людей тут не порушуються, тому що тут дотримані всі норми. Санітарно-епідеміологічний контроль тут дотримані. Якщо взяти зараз аналізи навколо цих, я вам гарантію даю, що вони нікуди не пішли і вони повищеної властивості, вредності не мають, якщо взяти, бо вони в герметичній тарі. Однак люди, які протягом 2 тижнів спостерігали за звалищем, переконані в протилежному. За словами селян, спочатку відходи привезли в іншій тарі. Перепаковували тут, на місці. Усі бачили порвані мішки і розсипану отруту. Тож про герметичне пакування речовини не може бути й мови. На доказ своїх слів люди демонструють відео, відзняте на мобільний телефон. Вони були зразу в малих мішках, такі по кілограм 40-50. Там внутрі була целофанка, ну вона не ідеально була ціла, вони були деякі мішки порвати. Ну, і потім пакували вже в ці великі мішки їх. Пакували, я вважаю, неналежним чином. Вони були не герметично запаковані. Лише після того, як проблемою жителів Любимівки зацікавилися журналісти, районна влада взялася за виконання 2-ї частини державної програми. Нині отрутохімікати вивозять за кордон у Польщу. Там на відходи чекає утилізація, яку проводитимуть спеціалізовані підприємства. Я думаю, що завдяки телебаченню все-таки ми змогли добитися, що сьогодні в нас відгружаються ядохімікати. Ми дуже вдячні вашим надзвичайним новинам, що завдяки вам ми змогли перемогти оцей екологічний бум. На продовження теми звалищ хімікатів у прокуратурі запевняють, налаштовані категорично, і справи за ігнорування екологічного законодавства порушуватимуть без попередження. З початку року їх вже понад 40, переважна більшість вже направлена до суду. Відомство також підготувало майже 2000 документів реагування, винесло понад 400 протестів та відшкодувало до бюджету близько 5 мільйонів гривень. Сподіваюся, така робота зробить Україну чистішою.
хто знає, можливо, саме через неконтрольовані звалища хімікатів ми і маємо істотний зразок чупакабри. Чергового невідомого звіра вполювали на Запоріжжі. Хто він та звідки, не знають навіть ветеринари. З подробицями Олена Сєбєлєва. Ну, какой-то зверь новый, мутант. Михайлівка за 100 кілометрів від обласного центру. Саме тут мисливці і вполювали невідому істоту, про яку вже чув чи не кожен українець. Де знайти чупакабру, тут знає кожен. Люди залюбки вказують правильну дорогу. Це чуть далі. Проїдете, буде Волковка направо. От заїдете, там розкажуть. Люди показують, де востаннє бачили істоту живою. Селяни впевнені, це була саме чупакабра. Ну, где-то в этом районе застрелили. А чего она здесь сидела, я без понятия. Тварина, кажуть, полювала на птицю, коли до неї підібралися мисливці. Однак з першого пострілу вбити її не змогли. Він стрельно підстрелили. Піднімається на дві ноги, ноги такі длинні, передні ноги маленькі, як оце у кенгуру чи як його. І вона почала бігти на двох ногах, як чоловік. І вторим вистрілом його вистрілили, ну, забили. Ось на цьому місці мисливці і застрелили так звану чупакабру. Тварину поклали у мішок і відвезли ветеринару. У Михайлівському управлінні ветеринарної медицини, куди привезли невідому істоту, кажуть, попри понад 20-річну практику, такої тварини раніше не бачили. Ну, приблизно десь отак, от кілограм до 10 весом. Можна сказати, що це хищник. Хищник и, по словам охотников, ночного, ведет ночной образ жизни. Исходя из анатомических данных, мы видим, что клыки хорошо развиты, зубы хорошо развиты. То есть такое животное готово к, значит, свою жертву рвать, разрывать, кажут, на куски это самое, и потом уже, как говорят, употреблять его в дальнейшем, как оно, в пищу. А такое животное редкое, мы никогда такого не видели еще. Ветеринари припускають, що це гібрид шакала і собаки – дитинча. А мисливці кажуть, що раніше бачили в лісі і дорослих особин. В будь-якому разі селяни запевняють, їх не залякаєш. Готові до зустрічі з ще однією чупакаброю. Посмотрим. Якщо заведеться, впіймаємо обов'язково. Наш народ не злякаєш нічим, вже чим тільки не цей, не лякали. У нас жінка хуже за чупакабри. Сезон полювання знову перенесли, цього разу безстроково, щоправда, лише у Київській області. Причина – не у пожежонебезпечному періоді, а у документах. Українське товариство мисливців та рибалок не встигло переоформити права власності на угіддя, тож полювання там заборонені. У Київській області товариству належить 80% усіх земель та водойм, на яких дозволяється рибалити та полювати. Тож тим, хто таки захоче виїхати з рушницею на качку, лишаються лише приватні мисливські господарства. А там, відповідно, і ціни на ліцензію значно вищі. На продовження тваринної теми. У Дніпропетровську змія налякала родину, рептилія заповзла до кімнати трирічної дитини. Молода мати не розгубилася, засмоктала плазуна пилососом, усі отвори якого згодом замотала скотчем. Щоб змія, бува, не втекла. Вже наступного дня жива та здорова тварина опинилася у руках фахівців. Там одразу заспокоїли. Хвилювалися люди марно. Змія виявилася абсолютно безпечним декоративним полозом. Власник тварини не знайшовся, тож спеціалісти з рептилій, до якого принесли полоза, лишив його у себе. Коли ми розвернули пилосос, точніше я, побачила маїсового полоза. В общем-то, безобідну змійку, декоративну. У нас вони в природі не водяться. Тобто ця змія жила у кого-то вдома. Видимо, збіжала. Ну, ніхто із сусідів не признавався, тому що у них була змія. И неизвестно, чтобы кто-то их держал здесь. Откуда она пришла, так никто и не узнал. Я оставила змейку себе. Я давно хотела завести змею. У меня живут черепахи, жаба. Вот, давно хотела завести змею. Как-то специально этим не занималась. Но если уж пришла такая красавица, то девочка. Днепропетровцы дают дань моде. Стараются заводить экзотических животных. Я думаю, наверное, опыта мало у них. Наверное, надо все-таки им больше читать литературу и так далее. Вот. Но в данном случае хозяйка
Дома справилась хорошо с животным. Носите високі підбори, тоді ночувайтеся. У столиці затримали грабіжника-наркомана. Чоловік зізнався, що обирав своїх жертв за спільною ознакою. Усі були на шпильках, тож крадій сподівався, що його не наздоженуть. Парубок ніде не працював, проте щодня потребував грошей на дозу. То, щоб вколотися, зривав із жінок золоті ланцюжки та здавав їх до ломбарду. Мішенню злочинця ставали переважно дівчата на високих підборах, які через взуття на шпильках не могли швидко бігати. Щоправда, одна з жертв виявилася напрочуд винахідливою. Коли відчула, що з неї зірвали прикрасу, скинула туфлі та почала наздоганяти парубка. В цей час поруч саме проїжджав патруль, який і завершив злочинну кар'єру наркомана. Міліція просить уважно подивитися на його обличчя та звертатися за лінією 102. Він мене хватає за шию, розворачує, цяпочку скрутує в руку, тому що в мене ще неділі дві, в мене був тут синяк, от їх було кулаки. Тобто, зробив, він це зробив швидко, машинально, я поки поняла, коли він вже одумав. Він наркоман з 13-річним стажем, і йому не працює, і йому постійно потрібні були гроші на дозу. Зараз порушено кримінальну справу за статтею 186 частиною 2, це грабіж. З Кирилівки, це Запорізька область, порушивши карантин, втекли люди, у яких підозрювали сибірську виразку. З таким повідомленням звернулися лікарі, які робили плановий обхід можливих заражених сибіркою людей. Два таджики та два громадяни Узбекистану контактували з зараженим м'ясом. Ще вранці їх оглянув лікар та видав людям профілактичні ліки. Потім, за словами сусідів, чоловіки зникли у невідомому напрямку. Місце знаходження втікачів наразі встановлюється. А у Севастополі затримали дует автокрадіїв. Двоє хлопців шукали стоянки без охорони та за допомогою саморобних сканерів відчиняли двері машин. Злодії були зі смаком та знанням кон'юнктури ринку, тож уганяли лише дорогу техніку. Втім, одного разу крадії таки прокололися. Джип, який вони поцупили, був обладнаний супутниковою сигналізацією, тож його швидко вирахували, а з машиною і злодіїв. С утра проснулись, машины нет. Естественно, это шок, это ужас, потому что это все-таки вещь действительно необходимая для нас. И мы растерялись первое время, вообще не знали даже, что делать. Каким образом вы завладели данным транспортным средством? На законных основаниях? На незаконных основаниях. Автомобили практически все в технически исправном состоянии, то есть преступники не успели их разукомплектовать или перепродать, как-то воспользоваться иным способом, возвращены владельцам. Це все на сьогодні. Нагадую, що завтра, попри вихідний, ми працюємо. Бережіть себе завжди. Ваш Костянтин Стогній.